Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. Сьогодні в нашій студії Ігор Ганенко, депутат Сумської обласної ради від фракції ВО «Батьківщина» і лідер громадської організації «Батьківщина молода на Сумщині». Пане Ігор, я вас вітаю. Доброго дня. Оскільки ви депутат обласний, ми завжди обласних депутатів питаємо про їхню депутатську роботу на початку ефіру. От в якому окрузі і над чим ви працювали у 2018 році? Ну, насправді депутатська робота, вона, ну, як особисто для мене, як для молодої людини, дуже цікава. І враховуючи те, що я обирався по округу, який знаходиться в місті Суми, і, ну, проживаю я в місті Суми, тому, скажімо так, вдвічі цікавіше працювати над розвитком рідного міста. І, ну, власне, в 2018 році, як то говорять, завжди можна зробити краще, але, ну, принаймні, я вважаю, що якщо брати там за 10-бальною шкалою, то десь на 8 з плюсом, або може навіть на 9, ну от особисто свою роботу міг би оцінити. Тому що за цей час було проведено дуже багато різних зустрічей, також проводилась робота в тих сферах, в яких, ну, в яких необхідна депутатська підтримка. Це і в плані виділення коштів, і в плані виділення коштів обласного бюджету на місто Суми. Тобто, ну, я вважаю, що коли от є такий певний симбіоз роботи обласної влади і міської влади, то можна робити дуже багато різних цікавих проєктів. І, ну, от спільними зусиллями, як то кажуть, в народі жартують, гуртом і батька легше бити. Тому я думаю, що, ну, от такий 2018 рік видався продуктивним. А дивіться, от в обласному депутатському корпусі здебільшого такі вже досвідчені, там вони керівники там лікарень, різних установ, там заводів і таке інше. От як сприймають вони ініціативи молодого колеги? Чи завжди підтримують ваші якісь там ініціативи, чи завжди підтримують голосуванням, припустимо, за якісь кошти, які ви просите на той чи інший об'єкт? Тому що, мені здається, ви працюєте більше над молодіжними проєктами, я не помиляюсь? Так, ну, враховуючи те, що я є членом постійної комісії з питань промисловості, підтримки бізнесу та паливно-енергетичного комплексу, але так склалося, що, ну, оскільки я молода людина, і, ну, мені якось більше цікавіше займатися саме молодіжними питаннями або питаннями розвитку спорту, ви знаєте, мало хто дивиться на те, який у тебе вік і скільки тобі там років. Всі оцінюють твою роботу як депутата. Активність роботи. І, да. Тому, ну, от сказати те, що там мої б ініціативи не сприймалися через там молодість, ну, такого я не можу сказати. Тому що, ну, я ж кажу, всі оцінюють саме по тому, що ти ініціюєш, що ти пропонуєш. І якщо це справді корисна річ, то, звісно, що тебе підтримують. Тим більше, враховуючи те, що ми всі живемо в одній області, і кожен зацікавлений в тому, ну, незалежно від того, там, яка фракція, яка політична партія, всі зацікавлені в тому, щоб місто Суми, Сумська область розвивалася, ставала кращою, і щоб людям було комфортно жити саме в Сумській області. Ну, дивіться, от у вас, як у депутата, є гроші з обласного бюджету на виконання програм ваших і замовлень, наказів виборців. Скажіть, будь ласка, що вдалося виконати в цьому році от на вашому окрузі? А потім поговоримо про проблеми області, бо ви, певно ж, також ними опікуєтесь. Саме так, і проблемами області опікуємося, і проблемами міста. І насправді, от ці так звані депутатські гроші, про які ми говоримо, от гроші, які виділяються на виконання доручень виборців, ну, дуже часто, як би це не було сумно, але дуже часто це матеріальні допомоги людям, тому що, ну, як ми знаємо, що Сумська область є одним з лідерів по онкозахворюванням, і, ну, це така дуже, дуже сумна картина, але про яку не можна не говорити. Тому що, ну, дуже багато людей звертаються саме там на лікування дітей, на особисте лікування. Але також, окрім цього, дуже багато проєктів, ну, от особисто я виділяв депутатські кошти на те, щоб, ну, на розвиток спорту і на розвиток молодіжних проєктів. Тобто це допомога дитячим юнацько-спортивним школам і, ну, от, на такі от цікаві молодіжні проєкти. Ну і також в цьому році вдалося профінансувати, допомогти Сумському обласному перинатальному центру, тому що я вважаю, що, ну, на жаль, у нас є така статистика, що у нас народжуваність менше, але я сподіваюся, що, ну, звісно, це не допоможе збільшити, ну, народжуваність, але дуже важливо ті умови, в яких народжують молоді сім'ї, молоді жінки,
Тобто, ну, це, я вважаю, що це дуже важливо. Ну, це ж наше майбутнє. Пане Ігоре, от як обласний депутат, проясніть ситуацію по двох об'єктах. От особисто я живу біля стадіону «Авангард», от там незрозуміло, ідуть там роботи, не йдуть. І також багато було дуже оптимізму, коли почались роботи на молодіжному центрі «Романтика». Сьогодні там нічого не відбувається, але все-таки, може, ви знаєте, коли буде, ну, скажімо, фінальне завершення робіт, що там буде? Мені здається, міський голова планував там зробити щось саме от центр для молоді, так? Це ж також дуже важливо. Так, дивіться, по «Авангарду» я вам зараз не можу надати інформацію, тому що це трішки інша установа цим займається, але «Романтика» от в безпосередньому підпорядкуванні, і роботи там зараз ідуть. Вже на майже на 100% завершений перший поверх. І зараз ми якби завершуємо другий поверх, тобто там вже йде, скажімо так, вибираємо навіть колір, в який будемо фарбувати стіни. Тобто ми хочемо все ж таки в 2019 році, звісно, що є деякі нюанси, деякі фактори, від яких ми залежимо, але от ми собі поставили ціль, ми хочемо в 2019 році відкритись. І що це буде? Справді «Романтика» буде, ну от особисто мої батьки згадували, що «Романтика» це був такий центр молоді. І ми хочемо все ж таки відродити цю традицію і зробити це таким крутим молодіжним центром, і він буде один з найбільших в Україні, а може навіть і найбільший. От, ну, насправді класне приміщення таке, і от багато людей питають, чому там нічого. І от добре, що сьогодні ви вже цю ситуацію прояснили. Ну, а давайте перейдемо до проблем, може, чи досягнень в житті всієї громади області. От, може, десь ви знаєте, в якому районі чи місті якісь є такі проблеми, от на які треба варто акцентувати увагу місцевої влади і допомогти депутатським корпусам. Є такі? Ну, найбільше це, знову ж таки, опираючись на проблеми молоді, оскільки я і сам молода людина, і стикаюся з цими проблемами кожного дня. І дуже багато людей, от особливо молодих людей, є навіть статистика, що Міністерство молоді і спорту проводило опитування серед молодих людей, чи готові вони виїжджати за кордон для того, щоб працювати і залишатись там. І близько мільйона українців готові справді виїжджати за кордон. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що зараз, на жаль, в Україні молодь нічого не тримає. Тобто у них немає свого власного житла, у них немає якоїсь цікавої оплачуваної роботи, і вони не можуть самореалізуватися. І ця проблема, вона стосується не тільки міста Суми чи Сумської області. Ну, це загальноукраїнська тенденція. Так, всієї України. І ми нашою громадською організацією вирішили розробити таку, скажімо так, стратегію молодіжної політики до 2025 року. І цю стратегію молодіжної політики ми запропонували нашій партії як взагалі як бачення розвитку молодіжної політики і що треба робити для молоді. І це бачення сприйняли. І що ми пропонуємо? Ми пропонуємо, перше, це покращити ситуацію з молодіжним кредитуванням житла. По-друге, це зробити, скажімо так, пільги на працевлаштування молодих людей, це створити бізнес-інкубатори для того, щоб молодь могла, якщо вона захоче створити власний бізнес, то вони могли, по-перше, мати податкові канікули. Тобто зараз дуже багато людей, які працюють на фрілансі, які працюють в IT-сфері, які працюють просто там фотографами, наприклад. Але, звісно, вони працюють і не сплачують податки. Чому? Тому що, ну, податкове законодавство зараз дуже нелояльне до них. А якщо б молода людина могла зареєструвати своє власне підприємство і, наприклад, перші два роки мати якісь там податкові канікули, або якщо людина там, якщо ФОП певний місяць не працює, то, звісно, йому немає з чого платити податків, якщо не було виконано ніяких робіт, то зараз вони мають платити. А ми пропонуємо, щоб якщо ФОП в замороженому стані, то він не буде платити податків. І також, скажімо так, певні пільги для підприємців, які готові працевлаштовувати молодь після університетів. Тобто, якщо підприємець бере на 2 роки людину після університету, от знаєте, як молода людина після університету приходить до підприємця, хоче влаштуватись на роботу, а їй говорять, так, у тебе ж немає досвіду. Ну, так. А де цій людині досвід взяти, якщо її не беруть після університету на роботу? Це замкнене коло, воно вже давно існує, і це дійсно, ви праві в цьому. Але от, коли ви говорите, кредитування, робота, пільгове оподаткування – це такі величезні проблеми. От мені здається,
Але я хочу почути вашу думку, чи влада сьогодні взагалі зацікавлена в тому, щоб молодь якось розвивалась? Молодь, от всі говорять, молодь – це майбутнє нації. А насправді, як ставляться до молодих людей? В цьому плані ситуація доволі складна, тому що, на жаль, молодь зараз навіть в бюджетному законодавстві, ну, в бюджетному плануванні, скажімо так, молодь фінансується за надлишковим принципом. Тобто, ну, залишились там якісь гроші в державному бюджеті, ну, це значить на молодь і спорт. Причому на спорт, це там, якщо бюджет там Міністерства молоді і спорту був в 2014 році, здається, 11 мільярдів. Ну, наприклад, якщо 10 з них йдуть на спорт, то 1 мільярд на молодь. Це з розрахунку там 3 гривні на людину на рік. Ну, самі розуміємо, що така ситуація, вона є просто неприпустимою. Саме тому молодь і виїжджає, тому що вони не можуть самореалізуватися. І так, ситуація насправді дуже сумна, але я ж кажу, що те бачення, яке ми запропонували, і партія «Батьківщина» взяла, скажімо так, на озброєння цю програму, тому що, ну, ми справді зацікавлені в тому, щоб молодь залишалась в Україні, щоб молодь розвивала саме Україну, тому що всі ми знаємо, що українці мають дуже, дуже великий потенціал саме інтелектуальний. Тобто, да, ресурси, земля, це все Україна має, але дуже велика цінність – це саме розумові ресурси, це людські ресурси, тому що ми знаємо, що українці займають кращі місця в рейтингу, там, в IT-сфері, але їх всіх просто переманюють до себе кращими умовами, там, США або так, іншій, ну, країні. Це все ми бачимо. І всі ми це розуміємо. Повсякчас. Ну, от, пане Ігоре, напевно ж, ви знаєте, на минулому тижні у Європі, у Бельгії і, здається, ще в якійсь країні виходила молодь шкільна, щоб протестувати проти політиків, які нічого не роблять для екології. От, напевно, ви бачили ці сюжети. І до них залучається і молодь уже студентська, підтримує школярів у цих питаннях. От сьогодні ми у виборчому періоді знаходимося. Але уже от сьогодні всі говорять, що, ну, статистику наведу, 40% із тих, хто хоче змін в країні, це молоді люди. Але от саме молоді люди не ходять на вибори. Чому? Вони не бачать того кандидата, який би, ну, скажімо, всі оці їхні прагнення якось втілив, да? Чи вони, ну, якось взагалі інертні до цієї частини життя суспільства? От як з цим боротись і от як закликати молодь, щоб вони йшли, голосували і вибрали того кандидата, який, на їх думку, саме буде от молодь якось підтримувати і давати їй шанс на життя? Ну, на мою думку, це все питання саме громадянської освіти. І ми маємо таку ситуацію, що ні в навчальних закладах, ні в школах, ні в технікумах, ні в університетах всі говорять про те, що не лізьте в політику, вона вам не потрібна, просто ходіть на пари і вчіться. І більше нічим не цікавтесь, можете там просто в п'ятницю ввечері піти там в якийсь нічний клуб і все. І, ну, от особисто я вважаю, що така ситуація є неприпустимою. І, знову ж таки, молодь треба залучати до громадянського життя, до політичних процесів. І от наша громадська організація «Батьківщина молода», ну, ми саме цим ми займаємось. От, і ми показуємо молоді те, що якщо ви хочете щось змінювати в країні, по-перше, ви обов'язково маєте йти на вибори. Тому що якщо ви не проголосуєте, то проголосують за вас. І зараз ми знаємо про те, що готуються великі фальсифікації. Тому якщо просто молодь не прийде на вибори, то їх бюлетень буде там відданий тому чи іншому кандидату. Тому як мінімум треба йти на вибори. По-друге, зараз дуже багато можливостей для того, щоб змінювати і впливати на процеси, які відбуваються навіть в тому ж місті. Так? Для того, щоб створити громадську організацію, потрібно там підбити пару своїх друзів, сказати, давайте зробимо там громадську організацію і будемо займатися там громадською діяльністю. Це все дуже просто, але от враховуючи те, що на молодіжні ініціативи не виділяються кошти, ну, якби виділяються дуже малі кошти, то, ну, молодь якби не знає про ці можливості, ну, і чомусь не хоче цим займатися. І, на мою думку, я все ж таки вважаю, що якщо ми зараз будемо приділяти увагу молоді, і, на жаль, от нещодавно ми були на такому цікавому заході, який проводив міжнародний IRI, International Republic Institute, Міжнародний Республіканський Інститут. Це така міжнародна організація, яка займається розвитком демократії. І вони показували соцопитування, які проводили серед молоді.
І ну, мене приємно порадувало те, що 12% підтримки серед молоді, яка готова йти на вибори, саме віддають партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Дуже багато молоді все ж таки готові йти на вибори. Але наша задача як громадських активістів саме вплинути на молодь і зробити так, щоб більшість молоді прийшла. Тому що треба пояснювати людям, якщо ви не прийдете на вибори, то вибір зроблять за вас. І знову доведеться виходити на Майдан, як то кажуть. Молодь не готова йти на вибори, але готова йти на Майдан. І треба змінювати цю ситуацію. Ну так, да, оскільки у нас було революції в Україні, там революція на граніті, революція на траві у нас в Сумах була. Це все, власне, були молодіжні ініціативи. Так. Тобто молодь дійсно якось виступала за якісь зміни. І сьогодні, в принципі, вона також на це здатна, хоча б в тому смислі, що зробити от, своє волевиявлення, да, от заявити про себе, поставивши галочку десь. Але не будемо торкатись, в принципі, виборів, до цього іще є час. Все-таки от ми говорили сьогодні і про економіку, і про різні аспекти життя. І от коли ви говорили, що немає грошей для молодіжних ініціатив, от у нас в Сумах є громадський бюджет, да, дуже така цікава ініціатива, яка працює в різних районах міста. Все-таки от якщо узагальнити всю нашу розмову, от яка сьогодні дала така, ну, основний посил от для молоді Сумщини від вас? Ну, основний посил – це, мабуть, перефразовуючи Чорновола, я хотів би сказати, що от є таке чудове гасло «Батьківщина починається з мене». І кожен на своєму місці може робити ті речі, вони мінімальні, нехай будуть, але кожна людина на своєму місці може змінювати наше суспільство. І починаючи від якоїсь волонтерської допомоги, наприклад, нашим військовим, які на Сході знаходяться, закінчуючи там якимись благодійними акціями або там просто… знайти там один день в місяць і піти здати кров для там онкохворих дітей, наприклад. До речі, сьогодні весь світ відзначає от таку дату – День онкохворої дитини. І це насправді дуже просто. Просто треба знайти час, треба мати бажання. І як би там не було, яка б не була політична ситуація, якщо ми почнемо змінювати громадянське суспільство, почнемо будувати його, і кожна людина буде свідома і активна, то в незалежності від того, які будуть політики, все одно будуть якби, йти позитивні процеси на користь громади або на користь там, цілої держави. Тому починати треба завжди з себе і не забувати про те, що нам жити в цій країні, нашим дітям жити в цій країні. І от з цією думкою треба прокидатися зранку і засинати ввечері, і тоді і всі свої дії будувати саме на таких позиціях. Дякую, пане Ігоре, за нашу розмову, за такі думки і за цю динаміку, яку ви випромінюєте, і впевненість. Да? Я нагадаю, сьогодні в нашій студії працював Ігор Ганенко, депутат Сумської обласної ради від фракції ВО «Батьківщина» і лідер громадської організації «Батьківщина молода на Сумщині». Дякуємо за увагу, залишайтесь на телеканалі АТВ.